4 диверсантів затримали СБУшники у Миколаєві. Вони підпалювали машини активістів, які підтримують українську армію. Зокрема, тих, хто збирає допомогу 79-й десантній бригаді. За даними СБУ, злочинне угруповання створив 48-річний місцевий житель з території Росії. Він отримував вказівки щодо діяльності проти територіальної цілісності України. Учасники групи збирали інформацію про волонтерів і громадських активістів, які допомагають армії і потім нищили їхнє майно. Власними діями намагалися залякати місцеву громадськість, розпалити громадянську ворожнечу, а також засвідчити, що нібито на півдні України є проросійська налаштована сила, яка здатна резонансно викликати такий от негативний резонанс щодо того, що на Миколаївщині патріотично налаштованим громадянам нібито щось загрожує.